Ми сьогодні у Зарваниці переживаємо особливу благодатну хвилю. Господь Бог зібрав нас до цього місця, щоб дати нам якийсь свій несказанний небесний дар, великий знак своєї любові до України і українського народу. Сьогодні тут, у Зарваниці, особливо ми хочемо просити Господа Бога дару перемоги для нашого народу над несправедливим російським загарбником і молимося за наше військо. Але знаком надії на перемогу, знаком великої любові Бога до нас, сьогодні є народження нового єпископа, наслідника апостолів у лоні нашої церкви. Бог почув плач, крик, стогін свого народу і посилає знак своєї любові, свого пастиря, якому доручає цей народ увести у життя вічне. Сьогодні в контексті, з нагоди цієї унікальної події, Господь Бог до нас скеровує своє животворче слово. Ми чуємо в Іванівському читанні розмову, розповідь про зустріч між Христом і багатим юнаком. Можна сказати, що ця історія є історія про втрачене покликання. Молодий чоловік, мабуть, багатий, успішний, задоволений сам собою, приходить до Христа і ставить йому дуже глибоке, важливе запитання. Учителю, що маю робити, щоб мати життя вічне? Він звертається до Христа, учителю благий. Христос йому відповідає, чому мене звеш благим? Бо знає, що цей юнак дивиться на Христа як на звичайну людину, можливо, одного із багатьох учителів Божого закону в Ізраїлі тих часів. Не бачить перед собою живого Бога. Каже Христос, тільки Бог є благим, тобто джерелом, подателем усякого блага. Цікаво, що навчаючи цього молодого, досить вправного в єврейському законі чоловіка, Христос вказує йому дорогу до життя вічного. Бо справді дорогою до вічного життя є Божі заповіді. І це є те, що людина сама повинна зробити. Своїми силами. Вона повинна сама рухатися цією дорогою життя до Бога. Але мати життя вічне – це щось цілковито іншого, ніж мати якийсь маєток, мати навіть якісь знання чи вміння. Більше того, мати життя вічне може тільки один Бог. А людина, зближаючись до Бога, дорогою праведності, дорогою Божих заповідей, може увійти в життя вічне не завдяки власним зусиллям і власній праведності. Вона може отримати вічне життя як дар від Бога. Тому апостол Павло навчає, що це вічне життя можна отримати тільки через віру, не через діла закону. І каже нам, серцем віруємо на спасення, серцем віруємо на оправдання, а словами і сповідуємо на спасення. Той юнак, можливо, не до кінця розумів, що мати вічне життя не можна тільки як якийсь додаток до твого земного багатства чи скарбу.
Для того, щоб мати у Бозі вічне життя, треба бути здатним задля того вічного віддати все те, що ти маєш в дочасному. Повірити Христові, цілковито здатися на Нього, серцем повірити у того, хто воскрес із мертвих. Ось що означає стати причасником життя вічного. Цікаво, що отці і вчителі церкви говорили, що дорога до досконалості, дорога Божих заповідей є дорогою, на якій людина поступово повинна залишити щось з того, що вона має у своєму земному житті. Коли людина є молодою, їй здається, що вона сама може все. В певний момент вона думає, що їй не треба більше нікого. Вона відчуває у собі якісь такі життєві сили, які, можливо, інші вже не мають. А ідучи дорогою досконалості до Бога, вона вчиться переставати покладати надію тільки на власні сили, знання, можливості, багатства чи ресурси. А вершиною дороги до досконалості є вміння самого себе і один одного, і все своє життя віддати Христу Богові. Ось чому каже Христос тому юнакові: коли хочеш бути досконалим, все, що маєш, віддай в Бога, і будеш мати скарб на небі. А потім приходь і йди за мною. Можна сказати, що Христос кличе цього юнака від вміння мати земний скарб до здатності мати життя вічне. Кличе його бути своїм учнем. Кличе йти за ним туди, куди, можливо, тому хлопцеві і не снилося. Кличе його довіряти Богові більше, ніж ти довіряєш будь-якій земній, часто ілюзорній певності. А вершиною досконалості є милосердя. Тому-то всі ті заповіді, про які каже Христос цьому юнакові, начебто вінчаються заповіддю любові до ближнього. Люби ближнього, як самого себе. Наш праведний митрополит Андрей Шептицький говорив, що милостиня – це є сівба. Це не є втрата, але здобуток. Серцем віруємо на оправдання, а устами і сповідуємо на спасення. Сьогодні, чуючи у Євангелії про втрачене покликання, ми святкуємо з вами зараз історію про збережене, отримане покликання. Покликання, на яке людина перед нашими очима дала відповідь. Яка зрозуміла, що все те, що у житті вона могла здобути, нічого не вартує в порівнянні із даром вічного життя, яке можна отримати тільки тоді, коли залишиш усе і підеш за Христом. Другий владико Володимире, можливо, ви сьогодні єдиний серед нашого єпископату, який точно знає, що означає сіяти. Який знає, як дихає наша українська земля. Як вона, отримуючи від Бога життєву силу, дає її людині. Але тут, у Зарваниці, справді ви навчилися, що істина сівба – це є любов і милосердя для тих, які потребують. Як вчив митрополит Андрей, ви вміли щедро давати.
І тому сьогодні здобуваєте чогось такого, про що не думали, не мріяли, від чого втікали, на що тяжко погоджувалися. Але сьогодні вашим так, Богові і церкві, тішиться небо і земля, і український народ, який так потребує того, хто навчить його дороги до життя вічного. Ми кажемо, що єпископ, як наслідник апостолів, отримає потрійний уряд проповідувати Боже Слово, навчати, освячувати Божий народ силою благодаті Духа Святого, тому що він сьогодні отримує повноту дару Христового священства. І він є той, який керує, управляє Божим народом. То означає, веде його дорогою до зустрічі із Христом. Дорогою до життя. Дорогою святості. Другий владико Володимире, для вас Зарваниця стала дорогою до життя. Бо Мати Божа була особливою вашою провідницею. Це вона, яка дала приклад, як виправити усі помилки того сьогоднішнього Іванівського багатого юнака. Це пречиста Діва Марія є сповненням закону і повною Божої благодаті. Для вас Зарваниця стала дорогою. Дорогою до християнської досконалості. Дорогою до священства. А сьогодні ми бачимо, як саме тут, у Зарваниці, саме вас Христос об'являє нам як завідателя архієрейської благодаті. І це все є плід вашого синівського довір'я до Пречистої Діви Марії. Другий владико, ваша дорога не скінчилася ще. Ваша дорога до досконалості, мабуть, ще буде тривати довгі роки. Можливо, ви у своїй дорозі, вже як єпископ, будете відчувати, що часом так ставатиметься, що всі ваші особисті певності, все і всі, на кого можна опертися, покласти надію, будуть відходити вправо чи вліво. Богородиця буде вас вчити, що на кінці єдиний, хто має життя вічне, єдиний, на кого вам треба покласти усе своє життя, є Господь Бог наш, Ісус Христос. Це вам Він сьогодні каже, віддай усе, ходи за мною, і будеш мати скарб на небі. Це ви сьогодні перед Божим народом здійснили слова апостола Павла. Ви ісповіли свою віру, апостольську віру, істинну віру Вселенської Церкви. Це ви сьогодні показали, що серцем віруєте на оправдання. А тепер, до кінця свого життя, проповідуючи Боже Слово, ви покликані словом, ісповіддю віри, дойти, осягнути, допровадити себе і повірені вам душі до того спасення, яке не під силу людині, яке неможливе в людини, але можливе тільки в Бога. Сьогодні ми просимо, Пречиста Діва Марія, візьми за руку цього молодого єпископа. Поможи усім нам, всім тут присутнім, за нього щодня молитися, але ти, Мати Божа, запровадь його до свого сина. Зроби його знаком любові Бога до нашої церкви і нашого народу. Зроби його учителем, як в цьому житті можна мати у Бозі життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!